затишно, вся в тени. Это Сергей Чаус, начальник Часовоярской городской военной администрации. В настоящее время его родной город подвергается регулярным обстрелам, но, несмотря на это, часть нашего интервью все же удалось записать в Часовом Яре. Быстро передвигаясь, чтобы не попасть под огонь оккупантов, мы с ним отправились в одну из регулярных поездок, чтобы доставить гуманитарную помощь и узнать, не решил ли кто-то из 700 последних жителей все же эвакуироваться из пылающего города. Заїжджати, в принципі, не важко. Заїжджати небезпечно. Тому що не розумієш, в який момент, коли і куди прилетить. І плюс, як я вже казав, робота FPV-дронів, якраз полюють на автівки, їм без різниці, зеленого вона кольору, білого чи ще якогось. Іде, значить, це їхня ціль. В яких районах міста ситуація саме сложна? Важко сказати, в яких районах найважча ситуація, тому що фактично територія, вся територія громади під постійними обстрілами, і кожен куточок нашої громади потерпає від обстрілів. Але ну, де реально повне пекло, це мікрорайон Східний, це ми його називаємо каналом Новий та Жовтневий. Бойова активність занадто висока. Кожного дня. Ну, в місті, в принципі, тиші немає. В місті постійно щось прилітає, ми чуємо вибухи, ми чуємо сищання дронів, тому в місті реально небезпечно. А в деяких мікрорайонах, я відверто кажу, там пекло. Це наш міський ринок був розвалений. А ось тут у нас зліва магазинчик, і він ось і працює. Багатоповерховий фонд 100% отримав враження. Як мінімум, це пошкоджено дах, вилетіли вікна. Ну, ви бачили, що в багатоповерховому фонді, на жаль, не залишилось жодного цілого будинку, хоча більш-менш цілого. Багато будинків отримали критичні ушкодження, і, на жаль, ми на зараз навіть не можемо зробити нормальне обстеження, тому що ну, ситуацію самі бачите. Приватний сектор також близько 80%, я думаю, вже правильно. Сколько людей остается в городе и есть ли у них вода, еда и лекарства? На данный момент в громаді у нас 671 особа, і базові потреби людей, які залишились у нас в місті, всі закриті. Гуманітарна допомога надається, сьогодні ми її вже довозимо, з водою працюємо далі, скважина працює. Туди можна приходити набирати воду, ми забезпечили насос, забезпечили генератор туди, по годинах він працює, люди мають можливість прийти, набрати води. Вам тяжело видеть своими глазами, как разрушается ваш родной город? Сприйняття того, що відбувається, я не розумію. Я не розумію ні ту сторону, яка до нас прийшла з війною. І я не розумію людей, які підтримують це. Свідверто не розумію, як можна підтримувати те, що руйнують ваші будинки. Фактично позбавляють нормального життя. Боляче дивитися, коли руйнують твоє місто. Коли все життя ти працював з містом, в школі працюючи чи в міській раді, коли ти розумієш, що кожен твій крок, він допомагає людям, він робить щось добре, гарне. І потім, коли ти своїми очами бачиш, як нищиться школа, як нищаться дитячі садочки, як нищаться ті будинки, в яких жили мої друзі, родичі, відверто, ну, я для себе вже відчув, розумію, що таке відчуття злості, ну, і іноді навіть ненависті. Хоча це і складно, але, ну, відверто, я розумію тепер ці відчуття. Хоча до 22-го року вони були мені невластиві.
До начала полномасштабного вторжения в Часовом Яре проживало около 13 тысяч жителей. Всех детей из города эвакуировали еще летом 2023-го. В настоящее время здесь остается 671 человек. Сколько людей категорически отказываются от эвакуации и какие называют причины? Ну, на даний момент ми можемо сказати, що всі ті, хто залишився, вони відмовляються від евакуації. Але одночасно з цим потихеньку робота має, скажімо так, свої плоди. І люди один-два ми вивозимо і надаємо допомогу в евакуації. Причини, давайте відверто, у нас залишилась основна маса – це люди похилого віку. Відповідно, люди, які не просто приросли корнями до своєї землі, вони реально будували своїми руками свої будівлі, свої будинки. Вони в себе вдома. І їм дуже важко переступити через те, що вони втрачають все. Хоча, якщо дивитися на ситуацію в місті, то на ті враження, які вже отримала наша громада, то ми фактично вже втратили. Тому їхні слова для мене важкі. І саме тому ми продовжуємо заклики. Ми зараз якраз проїжджаємо одне із складовищ міських. Це район, посілок Шевченко. На жаль, такі випадки є. Ще минулого року у нас був тільки один такий варіант. Мікрорайон Східний, як ми називаємо його, канал. Там хлопець отримав поранення несумісні з життям. І його знайомі захоронили його прямо біля п'ятиповерхівки, поруч з якою він жив. На даний момент намагаємось максимально цього не допускати. Поки є можливість, наші комунальщики займаються захороненням, самотужки роблять гроби. Якщо це невідомі, то іноді, на жаль, хоронимо і в мішках. Це спеціальні мішки, звичайно ж. Ми їх закуповували свого часу, потім нам допомагали волонтери, іноді військові. Как сейчас происходит эвакуация? Есть ли возможность, кроме властей и военных, у волонтеров заехать в Часовьяр? Что происходит потом, когда люди выехали из города? Вы отслеживаете, куда едут жители Часового Яра? Эвакуация, взагалі, ну, довольно непростий процесс. По-перше, треба переконати людей, щоб вони виїхали. По-друге, підібрати маршрут, який буде удобно людям. Тому що багато не погоджуються, коли не розуміють, як вони будуть перебувати і де вони будуть перебувати. Співпрацюємо ми з певними волонтерами. Чому, скажімо, тільки з певними волонтерами? Тільки з тими людьми, які знають саме місто, які за час війни вивчили вулиці і розуміють, куди можна поїхати, куди ні. Зараз основна програма – це державна. Спочатку, як варіант, ми вивозимо людей до шелтерів, де люди мають можливість прийти до тями, відчути, що таке життя з електрикою, що таке життя з водою, що повернутися до нормального більш-менш життя. Основна маса людей їде до своїх родичів або знайомих. Ну і, звичайно ж, державна програма, яка працює від військових адміністрацій, обласної, районної, міської, звичайно. Всі ці інформаційні блоки є у нас на наших інтернет-ресурсах. Плюс на кожному з пунктів надання гуманітарної допомоги є брошури. Коли надаємо гуманітарну допомогу, такі брошурки кладемо до пакетів або до коробок. Ну, а щодо відстеження подальшої долі, звичайно, відстежимо. У нас є хаби. Є хаби, які працюють в інтернет-форматі, коли ми не маємо свого приміщення, але є відповідальна особа, яка в певному місті збирає людей. Для цього у нас існують більше 10 груп. Ми користуємось вайбером в цьому моменті. І там чітко йде інформаційна тема від міської ради, від військової адміністрації. По вашому мнению, зможе ли РФ захватити Часов'яр? Ну, звичайно, як місцевий мешканець, як керівник громади, я впевнений, що їм цього не вдасться. Відверто, тут ближче скажуть військові.
наскільки ми змогли створити ті умови, які їм необхідні, і наскільки ми зможемо втриматись. Але я вірю в те, що місто залишиться українським. Часть експертів говорить о том, что сейчас именно в битве за Часовьяр решается судьба Донецкой области. И если россияне захватят Часовьяр, то их шансы все же захватить всю территорию Донецкой области возрастут. Что вы об этом думаете? На жаль, так, Часовьяр одна из найвищих точок на Донеччині. И, відповідно, якщо, не дай Боже, таке зможе відбутися, то відкривається оперативний простір. Фактично і на Костянтинівку, і на Дружківку, і на Краматорськ зі Слов'янськом. Тому, ну, якби це складно. На жаль, ми бачимо, що росіяни використовують для мене взагалі незрозумілу тактику, коли прилітає один снаряд просто в приватний сектор, і більше немає ні повторення, нічого. Просто жилий будинок, до речі, в якому ніхто не жив, ви самі бачили. Есть ли информация о том, сколько жителей Часового Яра погибло и сколько ранено с начала полномасштабной войны? Для мене це складна цифра. Звичайно, ця інформація є. Загиблі, поранені. Її боляче озвучувати, тому що більшість із цих людей я знав особисто. Під сотню загиблих і більше сотні поранених. І поранені бували різного ступеню, і легкі, і занадто складні поранення, які потім приводили до смерті. Що відбувається з інформаційним пространством в місті? Є ли доступ к телевиденню, радіо или інтернету? З інформаційною темою реально складно. Чому? Тому що із-за того, що немає електрики в місті, відповідно, всі інші складнощі. Мобільні оператори фактично не покривають громаду своїм зв'язком. Є окремі такі крапочки, де люди мають можливість хоча б зателефонувати. Фактично основним місцем отримання інформації і основним місцем, де можна отримати новини, це є пункт незламності, який забезпечений генератором, який забезпечений Starlink-ом, де люди можуть прийти і отримати все, що їм необхідно. Плюс працює радіо, наше українське радіо, але відверто скажу, я так трохи працюю, на жаль, і радіо з того боку. І зрозуміло, що вони зовсім по-іншому інтерпретують ситуацію і зовсім по-іншому налаштовують людей. Насколько вражеская пропаганда влияет на то, что люди отказываются выезжать? Возможно, идут призывы, чтобы люди оставались, ждали Россию? Росія вміє промивати мізки. Ми це бачимо на їхньому прикладі, на прикладі окупованих територій, де люди незрозуміло для мене поводять себе. Чи впливає це на людей? Я думаю, що впливає. Тому ми моніторимо також і ворожі ресурси, але відверто скажу, не настільки глибоко. Але, звичайно, ми теж слухаємо, дивимось на ці групи, на ці інформаційні ресурси, щоб розуміти, як може склатися ситуація. А скільки всього працівників місцевої воєнної адміністрації до сих пор посещають город? Скільки людей займається евакуацією? Військова адміністрація складається на даний момент з 3 осіб. Це 3 людини, які їздять постійно в місто. Плюс у нас є заступник по міській раді і староста по Калинівському округу. Фактично 5 осіб, які регулярно в місті, які регулярно надають допомогу і фактично вживу працюють саме в місті. А допомагає ли місцева адміністрація як-то ВСУ? Є моменти, коли ми використовуємо міський бюджет для допомоги ЗСУ. В минулому році ми виділяли кошти для придбання нової автівки для однієї з військових частин, яка зареєстрована досі у нас в громаді. Плюс, ну, відверто, тут роботи багато. Є матеріали, які ми передаємо від наших друзів-волонтерів. Тут може бути все, що завгодно. І турнікети, і медикаменти, і ноші,
ну, реально багато всього. Часовьяр – ваш родной город, и у вас было свое жилье. Есть ли у вас возможность сейчас доехать в тот район и в каком состоянии ваша квартира? На жаль, вже немає можливості туди проїхати. Квартира, в якій ми мешкали з дружиною і з дітьми, зруйнована. Прямий прильот у мене тепер такий гарний погляд на зірки. Батьківський будинок ще місяць тому стіни стояли, але вже був ушкоджений. Намагався його трохи привести до ладу, але в тих умовах, в яких живе наше місто, наша громада, це нереально. Тому, фактично, як і більшість мешканців громади, моя родина залишилась без свого власного життя. Все вони маємо. На чому до повномасштабної війни строїлась економіка Часового Яра і є ли плани по восстановленню? До війни основа бюджету, ну, фактично, це був вогнетривкий комбінат, який видобував на території громади вогнетривку глину. Це наша вода Донбасу, на якій працювала доволі велика кількість людей. Це були наші часовоярські автобуси, приватне підприємство, яке виготовляло маршрутки, і на яких їздять досі дуже багато людей. Частково зараз це підприємство релоковане. Якби це була основа. Плюс після об'єднання громади у нас з'явилась певна кількість сільхозземель. Відповідно, була ще й звідти копійка йшла. Зараз фактично бюджет не отримує ніяких доходів. Ну, ви розумієте, що на території громади просто фізично ніхто не може працювати. З підприємством ми підтримуємо зв'язок, намагаємось поглядати у майбутнє, але ми розуміємо, що це зараз дуже складно. Складно чому? Тому що я не знаю, що місто зможе запропонувати цим підприємствам. А підприємства навзаєм не можуть розуміти, як далі складеться, де вони будуть працювати і чи будуть вони мати можливість повернутися безпосередньо до міста. Тому зв'язок ми підтримуємо, це 100%, але зараз це складно.